Дорога на вулиці Садовій у порівнянні з центральним автошляхом просто жахлива. Та коли її вдасться відремонтувати, каже голова села, поки не загадує. Протяжність дороги кілометр 250 метрів. Вартість проєктно-кошторисної документації на цю дорогу становила практично 3 мільйони гривень. Бюджет села 2 мільйони. Коли ми її зробимо своїми силами, я так думаю, всім зрозуміло. При такому бюджеті ця дорога може зробитися тільки за рахунок або державного бюджету, або після об'єднання територіальних громад і, скажімо так, за грантові кошти чи кошти вже від самої територіальної громади. Бюджет села просто мізерний. Хоча село Тарнівці славиться своїми яблуневими плантаціями, великих прибутків фермерські господарства в сільську казну не приносять. Голова села каже, із потужними заводами або автозаправками громаді не пощастило, а тому на розвиток населеного пункту коштів просто нема. А от після об'єднання перспективи цілком реальні. На даний момент розвиваються тільки ті, де є досить потужні проїзні шляхи, де є розвинута інфраструктура, де трошки розвивається виробництво, заправочні станції. Громади, які трошки в стороні від основних шляхопроводів, вони трошки відійшли на задній план і розвиток як таковий не відбувається. Об'єднатись громада Тарнівців планує із Сторожницею та Холмком, а також селами, які відносяться до їхніх сільрад. Ми зініціювали об'єднатися 8 громадам, а до кінця ми залишилися лише 3 – Холмківська, Тарнівецька і Сторожницька. Сільська рада, ми почали з жовтня місяця, в п'ятницю ми вже подали документи в обласну адміністрацію на висновок. Зараз громади чекають на позитивний висновок обласної адміністрації. Місцеві переконані, створення спроможної громади піде лише на користь людям. Хоч село Холмок самодостатнє, живе переважно за рахунок акцизу з АЗС, після об'єднання зможуть отримувати коштів ще більше. На території сільської ради знаходяться 2 великі потужні заводи – Дзюджебіл і Ядзакі. Прибутковий податок, який залишається лише частина, інша частина йде в області, в район. При тому, що нам посчитали, якщо ми об'єднаємося, то лише наша громада отримує 24 мільйони прибуткового податку. Тому для нас це є великі кошти. Посчитали нам, що наш 3 громад, якщо ми об'єднаємося, наш бюджет буде взагалом 64 мільйони. На відміну від Холмківської громади, у Великобичкові врахували запропонований державою варіант і взялися за його реалізацію. У Великобичківській громаді повинно би об'єднатися 9 населених пунктів відповідно до перспективного плану об'єднання Великобичківської селищної об'єднаної територіальної громади. А саме такі, як Великий Бичків, Верхнє Водяне, Стримба, Водиця, Плаюц, Луг, Росішка, Кобилецька Поляна та Косівська Поляна. У разі утворення Великобичківська громада могла б стати однією з найбільших на Закарпатті, як за територією, так і за кількістю населення. Ще в квітні 2016-го депутати Великобичківської селищної ради ініціювали об'єднання з вищеперерахованими населеними пунктами і надіслали листи з пропозиціями у сільради. Наразі відповіді ми отримали лише від 3 сіл Рахівського району. Це село Луг, село Водиця та Верхнє Водяне. Одні, в свою чергу, відтермінували питання об'єднання, другі утрималися від прийняття рішення, треті відмовили і запропонували своє бачення об'єднаної територіальної громади. Наразі процес децентралізації у селищі фактично припинений. Із пропозицією об'єднатись виступили і активісти Тячівщини, зокрема сіл Лопухово, Німецька Мокра, Руська Мокра та Ущорна. Ідея начебто непогана, проте аналітики при сільраді підрахували. В разі об'єднання бюджет села втратить майже 70%. Через те, що проблеми сіл стануть спільними, левова частка фінансів Руської Мокри буде скерована на розвиток Ущорної центру об'єднаної громади. Із тих коштів, які ми заробляли чи заробляємо, необхідно буде виділяти для того, щоб центр, щоб не стидно було, як депутати ословлялися, щоб не стидно було зайти в центр. Що то є центр об'єднаної громади, звичайно, на нього треба виділити певну кількість коштів. Сполучення автобусне, дорожне, ну і багато іншого. Небажання депутатів Руської Мокрої об'єднуватись із депресивними селами зрозуміле, адже за час самостійного плавання в селі вдало ремонтували дороги і привели до ладу дошкільні навчальні заклади. Навіть перевиконали поставлені нами цілі перед собою, тому що ми планували зробити один, максимум два проекти по дорозі, то є кілометр дороги. Ставили ми питання перед собою зробити невеликий ремонт в дитсадках, так як там була необхідність тієї роботи. Так ми їх зробили.
Окрім несправедливого перерозподілу коштів, село може втратити й робочі місця. Безпосередньо це стосується працівників бюджетної сфери. За прикладом, далеко ходити не потрібно. Якщо центр перенесуть до іншого села, працівники селищної ради можуть шукати собі нову роботу. Ніхто не буде проти. Якщо буде це робочі місця, робота людям, щоб не було ніяких закриттів, скорочень, це саме головне. І аби мали де люди працювати. Загалом у Руській Мокрі повністю не відмовляються від об'єднання. Рішення про злиття просто відтермінували. В населених пунктах, де гуртування громад вже відбулося, працює спеціальна комісія, яка вивчає досвід колег. Тому об'єднання Руської Мокрої – це лише питання часу. Тим часом приклад успішної децентралізації – Вільховецька об'єднана громада. За останній рік там зробили те, чого не спромоглися за 10 років. До її складу увійшли 6 населених пунктів – це Вільхівці, Вільхівські Лази, Добрянські, Вільхівчик, Сасово та Раково. Михайло Цірик, голова громади, каже, від таких змін одні плюси. Це позитивно вплинуло на наповнення бюджету. Згідно закону про бюджет, 60% податку на доходи з фізичних осіб зараз потрапляють вже не в райони, а в бюджети об'єднаних громад. Плюс вся освітня субвенція і медична субвенція. І додатково нам було виділено на розвиток інфраструктури майже 8 мільйонів гривень. Нещодавно у Вільхівцях встановили 4 дитячі майданчики, 3 з них на базі дошкільних навчальних закладів, 1 у центрі села. Кошти виділили із місцевого бюджету. Дорога зробили, благоустройство дуже хороше. За рік зробити то теж треба гроші, треба командира хорошого. Народ довольний. І вже на початку лютого 2017-го в Ужгороді учасники регіональної платформи розвитку місцевого самоврядування підбили підсумки децентралізаційної реформи за 2016 рік. Другий етап, скоріш за все, почнеться, коли в Україні буде близько половина населення і території об'єднаних проживати в об'єднаних територіальних громад. На сьогоднішній день в Україні це 366 громад. Це 20% території і 17% населення вже проживає в об'єднаних територіальних громад. В Закарпатті, ви знаєте, є 3. Я думаю, що ключовий рік 17-й, Україна перейде до екватора. І всім скептикам, всім неприхильникам, всім, які не вірять в цю всю реформу, люди і народ нашої країни докаже, що ось ми добровільно. Сьогодні Закарпатська область в питанні об'єднання громад посідає одне з останніх місць в Україні. Область єдина, де досі немає перспективного плану. Створено наразі 3 громади, та ще 2 чекають на вибори. Чинні голови великих населених пунктів кажуть, виборів не бояться. Однак питання, чому не об'єднуються? Ми починаємо ініціювання об'єднання. Найближчі села, то, напевно, Забрідь. Села Пасільської сільської ради. Малий Березний мав би по плану йти до нас. Попередньо згоду вони не дають, тому що в них були досить добрі бюджети від заправок. Не страшно, що страшно. Ми повинні об'єднуватися, тому що це наше завдання – робити все можливе для того, щоб громада жила краще. Зараз ми маємо небажання сільських голів йти на об'єднання з нашим містом, тому що вони в першу чергу вбачають в цьому і десь втрату своїх повноважень. Переживають за ці землі, які їх оточують. І вони мають певний вплив на свої громади, тому вони поки що бажання не мають. Та процес об'єднання – це тільки мала частка у децентралізаційній реформі. Законопроекти, які є важливими у процесі об'єднання, наразі відсутні. Нема цих найнеобхідніших законопроєктів, які внесені в парламент. Одні довший час там перебувають, одні вже коротший час. Це законопроекти, які стосуються доприєднання, які стосуються зміни меж районів, які стосуються служби в органах місцевого самоврядування. Голова обласної ради каже, більше питань до децентралізаційної реформи не на місцях. Наразі, на думку Михайла Рівіса, реформа децентралізації в Україні, цитую, захлинулась. Ми бачимо бажання уряду і президента здійснювати реформи. Я ще раз говорю, що багато питань впирається безпосередньо в апарат, який застарілий, який тяжко рухається, якому важко мінятися, вони не хочуть це міняти. От є багато питань, які залежать від Верховної Ради України. Учасники регіональної платформи чекають, що питання реформи таки зрушать з місця. Завершили ж засідати, підтримавши звернення до народних депутатів. Зокрема, у ньому просять активно підтримати низку внесених до Верховної Ради законопроєктів. Прокоментував ситуацію щодо децентралізації та створення об'єднаних територіальних громад депутат Верховної Ради Василь Петьовка. У коментарі йдеться про наступне.
За даними аналітиків, наразі реформа загальмувала і не може розкрити весь свій потенціал. Вказують кілька причин. Серед них і те, що згідно чинної Конституції України, територіальна громада – це добровільне об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл. Тобто йде неузгодженість із законом України, який передбачає можливість об'єднуватися не тільки селам, а й селищним радам та містам. Наразі є громади, які бажають об'єднатись, проте перебувають у суміжних районах, областях чи прагнуть об'єднатись з містами обласного значення. Для продовження реформи потрібно ухвалити зміни до Конституції щодо децентралізації, прийняті Верховною Радою у першому читанні. Згідно цих змін, первинною одиницею адміністративного устрою стануть громади, від яких далі йде утворення районів і в подальшому регіонів. Інше, що гальмує об'єднання громад, протидія на місцевому рівні. Низка сільських, селищних, міських голів вдаються до саботажу цього процесу. Одна з причин таких дій представників органів самоврядування – проведення виборів до новостворення об'єднаних громад. Коли ж представники влади та політичних партій на місцях ризикують програти вибори, об'єднання блокується. Наразі доцільно ініціювати дискусію щодо запровадження крайніх термінів добровільного об'єднання до 1 жовтня 2017 року. Подальші об'єднання мають відбуватись згідно перспективного плану розвитку, затвердженого Кабінетом міністрів. Європейський досвід демонструє, що основна роль у формуванні адміністративно-територіального устрою має належати уряду та профільним міністерствам на чолі з прем'єр-міністром. У разі відсутності узгодженості вказаних питань, Україна може стати першою країною, яка провалила реформу децентралізації. Цілий ряд європейських країн пройшов процес об'єднання громад, і це дало серйозний поштовх розвитку для їх економіки. Процес об'єднання, в тому числі і на Закарпатті, необхідно завершувати, адже він дав би можливість розвиватися населеним пунктам та реалізувати їх економічний потенціал, удосконалювати інфраструктуру та соціальну сферу. На сьогодні проведення децентралізації є однією з найефективніших реформ, що впроваджуються в Україні з 2014 року. У 2015-му в Україні було створено 159 об'єднаних територіальних громад, у 2016-му – ще 198. На початок 2017 року в Україні успішно функціонує 367 об'єднаних територіальних громад. Разом з тим, це лише 10% від загальної кількості населених пунктів в Україні. На Закарпатті досі створені і успішно функціонують лише 3 територіальні громади.